Добрий вечір. Служба новин Суспільного мовника «ЄО Поділля» готова підбити інформаційний підсумок п'ятниці, 1 листопада. В студії працюють ведуча Світлана Коробок, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Чим запам'ятається нам день, дивіться далі. Єдину електронну базу донорів створюють у Хмельницькому. Капітальний ремонт дитячого майданчика в Хмельницькому вартістю у 3 мільйони 300 тисяч гривень планують завершити до кінця цього року. Хмельничани Олександр Тимець і Альона Вересняк готуються до чемпіонату світу з кіокушинкай карате в столиці Японії. Єдину електронну базу донорів створюють у Хмельницькому. Про це повідомив один з координаторів проєкту «Одна кров» в Хмельницькій області Єгор Денісов. Додає, пілотний проєкт стартував в Хмельницькому. Ініціативні групи людей в Кам'янці-Подільському і Шепетівці планують теж створити електронну базу донорів. За словами Єгора Денісова, донори з бази здаватимуть кров адресно за звернення пацієнтів. Діана Колесник вирішила здати кров у Хмельницькій обласній станції переливання крові. Для цього необхідно взяти документ, який посвідчує особу, зареєструватись та заповнити анкету. Почуваєш себе добре? Так. Ставим галочку. Чи зараз є температура, простуда, болі? Ні. Ставимо ні. Останні 4 години вживала їжу, поснідала і виспалась. Так. Прекрасно. Значить, сила є робити любу роботу. Старша медсестра відділу заготівлі крові та її компонентів Таїсія Петренко розповіла, вперше рекомендовано здати 250 мл. Кров спеціальним апаратом викачували протягом 5 хвилин. Я давно планувала це зробити. Це така доволі благородна справа зараз. Такий час важкий, війна, багато дуже військових потребують крові, і такі люди звичайні, взагалі-то здати кров – це ж врятувати чиєсь життя. Це приблизно те саме, що й так просто кров з вени брати, просто її трошки більше, але все одно хвилювання, тому що вперше я не знала, як самопочуття буде, бо чула, що в багатьох людей голова паморочиться. Старша медсестра Таїсія Петренко каже, сьогодні здали кров 34 пацієнти, це 13 літрів. Додає, аби зробити переливання, має співпадати група і резус. В Діани перша резус плюс. Після забору крові, кров йде на переробку первинного фракціонування, розділяється на плазму та еритроцити. Еритроцити можуть зберігатися 35 діб, а плазма при мінус 30 до року, а то й більше. Вона пробується, тобто на інфекційні перевіряється захворювання, так, іде по базі потім, де її видаємо на лікувальні заклади. Завідуючий донорським відділом обласної станції переливання крові Юрій Джура розповів, донор повинен поснідати, не вживаючи жирного, виспатись та 2 доби не вживати спиртного та ліків. Що значить здоровий донор? Людина, яка має більше 50 кілограм, а краще, щоб донора було 70 кілограм. Ну і звичайно, що нормальні здорові люди не дуже великі, щоб гарні вени були в людини. Юрій Джура додає, з якою хворобою людина не може стати донором. Не можна приймати в донори людей, які страдають хронічним алкоголізмом, туберкульоз, наркоманія, гепатити БЦ, сифіліс, СНІД. Координатор проєкту «Одна кров» Хмельницькій області Єгор Денісов розповідає, що електронна база донорів працюватиме адресно. Стається біда у людини, їй необхідна певна група крові. Безпосередньо в нас, в реєстрі, в нашій базі є певна кількість людей, які мають відповідну групу крові. Через що зараз насправді воно тільки на такому пілотному варіанті, але ми будемо розширяти це, де ми хочемо в кожному, де потребує кров, залишати свої контакти, максимально всіх повідомляти, що можна звертатись до нас, де в нас є ці люди, які можуть допомогти. І ми відповідно стільки, скільки потрібно людей, ми адресно їх відправляємо на допомогу. Єгор Денісов додає, кожен може зареєструватись у електронній базі, вказавши групу та резус, аби здати кров конкретній людині. Анастасія Збродова, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Громадянина Туреччини, який був учасником ДТП у Хмельницькому, в результаті якої загинула 11-річна дівчинка, оголосили в розшук. Повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, наразі про підозру оголошено 2 водіям – учасникам ДТП. Водієві мотоцикла було оголошено про підозру у той же день. Йому обрали у якості запобіжного заходу
домашній арест цілодобовий у зв'язку з тим, що він також травмувався в результаті ДТП. В цей період, доки документи готувалися, на жаль, ця людина перетнула кордон, залишила межі України, скориставшись часовим проміжком, але йому підозру оголосили заочно. Також оголосили його в розшук, і суд дав дозвіл на його затримання та доставку до суду з метою обрання запобіжного заходу. І Наглега додає, українські правоохоронці звернулися з відповідними документами до турецьких колег, аби ті допомогли визначити місце перебування цього чоловіка. Новий приватний перевізник із 27 грудня обслуговуватиме маршрут номер 2 Ракове-Гречани у Хмельницькому. Такий результат конкурсу перевізників, що відбувся вчора в обласному центрі. Про це кореспонденту Суспільного повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. З його слів, перевізники, у яких транспортні засоби були переобладнані з вантажних на пасажирські, до конкурсу не допустили. Всього було 19 маршрутів, відбулися конкурси по 8 об'єктам, по 3 об'єктам конкурси не відбулися, тому що не було претендентів на обслуговування маршрутів. Без перевізників залишилися тимчасово маршрути номер 28, 32, 15 і 17. Ми будемо працювати над тим, щоб залучати на ці маршрути тимчасових перевізників. Із новим перевізником маршруту номер 2 Ракове-Гречани у Хмельницькому укладуть угоду на 5 років. Перевагу він отримав, бо запропонував низькодолі автобуси, які працюють на газу, додає Андрій Бондаренко. Зайшов один новий перевізник, це підприємство «Автогаз Захід». В них є база на вулиці Пілоцької. Вони пропонують обслуговувати маршрут номер 2. Вони, власне, виграли конкурс на обслуговування маршруту номер 2, який зараз обслуговує комунальне підприємство «Електротранс». Підприємство «Укргаз Захід» подалося на цей маршрут 9 автобусами. Автобуси економічні працюють на газу. Чим вони якби відрізняються? Ще тим, що вони всі низькопідлогові, вони всі пристосовані для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Тобто ми сподіваємося отримати кращу якість від роботи на цьому маршруті, починаючи з 27 грудня цього року. Андрій Бондаренко каже, про підняття ціни на міські перевезення мова поки не йде, але тариф не відповідає собівартості. Мінімальна собівартість перевезень складає 9 гривень. 4473 випадки захворювання на кір станом на вчора зареєстровано на Хмельниччині. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, серед зареєстрованих є 2 летальні випадки у Городоцькому і Дерижнянському районах. Померла одна дитина віком 3 тижні. Спеціальні рейди організовують у Хмельницькому, аби виявляти тих, хто спалює листя. Про це каже головний фахівець міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ярослав Шевцов. Було притягнуто 2 особи до адміністративної відповідальності за спалювання сухого листя. Ми проводили рейд разом з працівниками екологічної інспекції, і вони вже, маючи такі повноваження, складали дані протоколи. Даний штраф, сума штрафу – це 100 неоподаткованих мінімумів, тобто 1700 гривень. Безкоштовно отримуватимуть інсулін хворі на цукровий діабет 4 районів Хмельниччини, де на це не заклали фінансування місцеві громади, а саме Славутського, Ізяславського, Дунаєвецького та Теофіпольського, а також міста Нетішин. Про це розповів директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич. Щоб виправити ситуацію, перерозподілили гроші з обласного бюджету і додатково виділили 643 тисячі 600 гривень. 7 тисяч літрів контрабандного спирту вилучили хмельницькі та вінницькі податківці. Про це повідомила інспектор сектору комунікацій Фіскальної служби області Тетяна Банашко. За її словами, спирту поза митницею було ввезено на суму 1,5 мільйона гривень. Вичули та ліквідували схему незаконного обігу підакцизних товарів.
Така схема функціонувала на території Вінниччини та Хмельниччини. Було виявлено канал незаконного переміщення спирту молдавського виробництва через державний кордон України. Крім того, підакцизні товари ввозилися поза митним контролем на територію прикордонних районів Вінницької області. Там і відбувалося їх накопичення та подальше переміщення на територію Хмельницької області з метою незаконного виробництва лікеру і горілчаних виробів. За словами Тетяни Банашко, досудове слідство триває. Капітальний ремонт дитячого майданчика в Хмельницькому вартістю у 3 мільйони 300 тисяч гривень планують завершити до кінця цього року. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, роботи розпочали всередині серпня цього року. На якому вони етапі, дізнавалася Леся Боровець. Проєкт оновленого дитячого майданчика включає в себе покриття та обладнання, закуплене в Україні та Швеції, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, окрім канатного містечка, з'являться незвичні для України атракціони. Майданчик обіцяє бути інклюзивним, додає Василь Новачок. То буде і гойдалка, на яку можна на візочку наїжджати, і каруселька для інваліда, на яку можна заїжджати також на інвалідному візку. Тут не буде гірок, до яких ми звикли, чи стандартних гойдалок багато, до яких ми звикли. Тут все буде обладнання оригінальне і яке до того переважно в місті не використовували. Хмельничанка Тетяна Руда на прогулянку в парк Шевченка приходить майже щодня. У місті, каже, недостатньо місць, куди можна прийти з дітьми погратися. Якщо чесно, і я тільки як стала мамою, знала, що у нас дуже багато незручностей іменно для мам. Тут буде дитяча площадка, більше там якихось качель, ще щось, то тоді тільки за. Бо якщо чесно, у нас в Хмельницькому не так багато є місць, куди можна сходити з дітьми, щоб вони погралися і взагалі провели весело час. На сьогоднішній день частково укладена бруківка, підготовлена основа під гумове покриття та встановлена арматура для бетонування, каже Василь Новачок. Додає, очікують на субвенцію з державного бюджету 1,5 мільйона гривень на закупівлю інклюзивного обладнання. Але гроші на рахунок поки що не закинули, та нібито вони є, але їх немає. То якщо в тому випадку гроші прийдуть і підрядник виконує свої зобов'язання, то я думаю, що на 15 грудня всі роботи будуть завершені. Я вважаю, що ті роботи бетонні, які вони зараз роблять, мали би бути виконані ще як мінімум тижня два тому. Незадоволений темпами будівництва цього, але сподіваюся, вони підтягнуться і погода їх пожаліє. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничани, майстер спорту Олександр Тимець і майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк представлятимуть Україну на 12-му абсолютному чемпіонаті світу з кіокушинкай карате. Змагання відбудуться в столиці Японії – Токіо. Як готуються спортсмени до змагань на батьківщині карате, бачив Андрій Гуменний. Абсолютний чемпіонат світу з кіокушинкай карате неофіційно називають Олімпійськими іграми. Відбувається він з 1975 року, розповідає хмельницький тренер кіокушинкай карате Іван Шимків. Він проводиться раз на 4 роки. Ми відібралися у складі 2 чоловік від Хмельниччини. Тимець Олександр вже вдруге їде на цей чемпіонат. Він минулого разу був, це 4 роки тому. Альона відібралася вперше. Цей чемпіонат архіважливий. Тут, знаєте, всі, коли нас питають, чи ви зможете там перемогти, цей чемпіонат настільки важливий, що на ньому участь – це вже почесно. Щоб попасти на такий чемпіонат, потрібно мати особистий рейтинг і перемогти на відбіркових змаганнях, додає Іван Шимків. Ми на протязі 3 років намагалися виступати добре на міжнародних стартах, для того, щоб вона набрала рейтинг і попала. Тільки в липні місяці було вирішено, що Альона виступатиме на цьому чемпіонаті. До чемпіонату світу відібрали 62 кращі спортсменки. Наразі відома перша супротивниця, каже Альона Вересняк. Самі тяжко повірити, і коли мені сказали, що їду, дуже тяжко було повірити, що все-таки здійснилася мрія, що попаду в Японію на чемпіонат і зможу битися, тим більше перший поєдинок з японкою. Щоб підготуватися до абсолютного чемпіонату світу з кіокушинкай карате, ретельно підбирали тактику і переглядали поєдинки супротивників, ділиться спортсменка. Ми фактично передивлялися поєдинки, дивилися противницю, що вона б'є, що вона робить, намагалися певні, якби під неї
підлаштовуватися, робити якісь певні комбінації, не давати цього робити. Змагатися у чужій країні важче, ніж у себе вдома. Це інший клімат і емоційна атмосфера, розповідає дівчина. Битися, скажімо, в Україні легше, тут рідні стіни, вони підтримують, допомагають. За кордоном складніше. Зрозуміло, що цікавіше. Спорт дуже мені багато чого дав. Можна подивитися Європу, поїздити, показати себе і подивитися, що там є. Щоб досягти успіху, потрібно щиро вірити в це. І з кожним кроком наближатися до своєї цілі, переконана спортсменка. Вартує просто деяким людям, які кажуть, що в них нічого не виходить, просто подивитися, наприклад, Паралімпійські ігри, де люди там з певними там, скажімо, обмеженими можливостями, вони виходять, в них є час тренуватися, вони здобувають ці медалі. Ти можеш бути дуже талантливим, але не реалізувати це все. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Спільному. Хмельницький. На цьому наш випуск завершено. До зустрічі о 20:30.